квітня цього року на платформі громадського простору ви розпочали цікавий онлайн-проект із відомими людьми України. Чому і як виникла ідея створити саме такий формат? На той час якраз вводились карантинні вимоги, і більшість проєктів виходили в онлайн. Мені прийшла на думку, що а чому б не зробити таку ж саму онлайн-платформу, але на базі сторінки «Громадський простір Сміла». Тому що до цього вже сміляни звикли, так? Щоб багато зустрічей очних, так, в самому громадському просторі, і якось різко карантин обірвав, так, цю роботу? Так, обірвав, і тоді треба було придумати якусь ідею таку, щоб не втратити аудиторію. Людям подобалось, люди ходили, люди бачили, і якось це закрити, ну якось воно було б не дуже добре. І тоді мені прийшла думка, ідея, я поділився цією ідеєю, мене підтримали, кажу, пробуй. Зрозумів, що сам не впораюсь, і мені потрібна буде допомога якогось партнера або партнерки в плані цього. І на цю згоду дала Ретинська Людмила. І ми розподілили ролі, хто за що відповідає в цьому проєкті, і почали працювати. І перша заявка, яку я звернувся до відомої акторки театру і кіно, це була Рима Зумана, вона дала згоду. І 13 квітня вийшов перший ефір на сторінки «Громадський простір Сміла». Я зрозумів, що це подобається людям, що це... Було багато переглядів одразу. Звичайно. Не всі дивилися онлайн, коли було, але дивилися потім, були перепости. Людям сподобалося, я зрозумів, що це треба продовжувати далі. Скільки вже змогли відомих українців залучити ви в цей проект? Хто зголосився поспілкуватися з смілянами, мабуть, не тільки з смілянами, саме на платформі «Громадського простору»? Платформа широка, це не тільки для смілян, вона ж більше і на всю Україну. Да, вона знаходиться на сторінці Фейсбуці, і було на даний момент 24 гостя. Це були відомі як письменники, поети, були режисери, були. По-перше, кого я назвав, це була Рима Зюбіна, це акторка театру і кіно. Потім була Антоніна Хижняк, це теж акторка кіно, піймати Кайдаша, яка приймала участь. Також у нас був історик Аким Галімов, який знімає документальні фільми про Україну. Також Ірина Роздобудько, письменниця «Коронації слова», отримала. Потім була письменниця Дар'я Корній, також вона отримала коронацію слова. Також у вас був в гостях Ахтемсій Тевлаєв, так? Так, звичайно, він погодився. Ще були, якщо хто пам'ятає, це більш до мого покоління, більш старшого покоління, була така цикл передач «Маски-шоу» був Георгій Далієв, юмористичний, з деревні дураков, матрос Вадим Набоков. Багато, всіх зараз і не згадаю. А як взагалі от такі люди, здавалося б, зірки, погоджувались на онлайн-зустрічі саме на платформі «Сміли», начебто невеликого міста, і «Громадський простір» лише розпочинає свою роботу, що не розпіарена така сторінка? Більшість погоджується зразу, тому що для них це контакт. Певний контакт, коли з ними спілкуються вже неформально, після зустрічі в телефонному режимі, то вони задоволені тим, що їм ставлять гарні питання, вони відповідають, вони потрібні, вони, ну, для них це... Залишаються цікаві. Цікаві, що вони залишаються десь, що їх бачать, чують. І вони задоволені тим, що про них пам'ятають. От, наприклад, один із випадків, який мене вразив, поставив ціль для себе знайти Володимира Талашко. Це актор, який знімався з Биковим. Для мене це кумир, я на цих фільмах ріс. І наскільки людина проста в спілкуванні. І коли довго шукав, знайшов тим гостям, яких я кликав, я отримав 2 номери телефону, я йому подзвонив. Він якраз в цей час був в зоні АТО, давав свої творчі вечори. І він каже, я був в Смілі, я пам'ятаю Смілу, і я згоджуюсь на це. Незалежно від того, скільки йому років, йому було це досить важко, але він це зробив. Важко, тому що це все-таки компютери, пряме включення, але вони йдуть на це. Звичайно, що живе спілкування набагато якісне, але карантинні умови, це не ми їх придумали, які вимагають таких от. Але продвигатися думаємо далі. Тобто самі гості вам вже допомагали знаходити нових гостей? Був випадок, от перший випадок от Рима Зюбіна, а потім, коли вже спілкувалися після ефіру, то якраз і вийшло, що Антоніна Хижняк з'явилася по рекомендації Римі Зюбіні. Вона каже, є молодий талант, цікавий, зараз на плаву серіал «Спіймати Кайдаша», всі дивляться, вся Україна дивиться. Дівчина каже, напиши, вона згодиться. Я пишу, кажу, пані Антоніна, так і так. Вона, добре, давайте завтра. Добре, завтра ні, але ми зробимо анонс. Вона згодилась, все було добре, їй сподобалось, вона запам'ятала, що аудиторія їй сподобалась. Що для мене було відкриття, що певні гості, які були, потім у себе на сторінці ведуть стрім зі свого життя.
всі ведуть стріми, розповідають там про творче життя, там Ріма Зімбена. Тобто ви їм дали поштовх, да, так, так, що так, вони теж навчилися виходити так, онлайн. Так, і вони виходять і розповідають якісь свої моменти життя, і це цікаво. Да, навіть презентація книжок, і у них виходять онлайн в ефірі, розповідають і спілкуються з своїми глядачами далі, продовжують. А які у вас найближчі плани, з ким є домовленості, і які прямі ефіри, онлайн-зустрічі можуть побачити сміляни от найближчим часом? От в неділю якраз о 16-й годині буде у нас поет, журналіст, спортивний коментатор Дмитро Лазуткін. Це досить цікава людина, різностороння, досвідчена, розумна, спортивна, він має чорний пояс по карате. Цікаво буде поставити. Я думаю, цікаво буде, тому що спілкування і його там творчість, або там ті, хто любить спорт, вони пам'ятають, як він коментував Олімпіаду. Я думаю, буде цікаво. А далі? А далі це залишається таємниця. Чому? Тому що я поки не розкриваю секрети, кого я запрошую, але є певні гості, з якими я вже домовився наперед. Тож чекаємо із задоволенням, будемо теж дивитися ці прямі ефіри. І дійсно дуже дивно, що такі от великі люди і так просто спілкуються під час своїх онлайн-зустрічей і розповідають про своє життя. Як нас знайти? Зайти в Фейсбук, пошукову стрічку, вписати «Громадський простір Сміла», там побачите логотип біло-зеленого кольору, підписатися, поставити уподобання на сторінку і стежити за новинами. В планах проходить у нас кожну суботу або неділю. Тож, будь ласка, всім, хто цікавиться життям України і хоче поспілкуватися з цікавими людьми, не пропускайте анонси.